Це мій брат Віталій, якого 31 березня 22-го року забрали російські військові з дому. Вже майже півтора року рідні нічого не знають про Віталія. Рашисти викрили чоловіка під час окупації села Благодатного. Він знаходився вдома після прильотів з кумом. Прийшли навести трохи порядок, бо було два прильоти в двір. Вигоріли всі хозпостройки. Маму осколками поранило. Про те, як усе відбувалося, рідні Віталія знають зі слів сусідів. Віталія нашого забрали. Приїхало два БМП, 8 чоловік було на ньому, і вони скочили, забігли у двір. Що вони в хаті робили, там я не знаю. У нього був друг, його кум. Одні кажуть, що було дві машини, одні кажуть, що була одна машина. Ну що вивели їх обох з мішками на голові, ці всі бачили. Людмила стверджує, окупанти стежили за братом, а напередодні викрадення обшукали кімнату Віталія. Це кімната мого брата. Після приходу нечисті вони вигребли все. Забрали документи, забрали всі його речі, тому що він якраз мав 28 числа виїжджати на заробітки за кордон. Тобто сумки в нього були складені разом з документами. Рідні впевнені, рашисти діяли за наводку місцевих колаборантів. Дуже багато людей тут готували їм їсти, кормили їх. Ну, скоріше за всього, що це ці. Тобто колаборанти все ж таки були в селі? Вони завжди були, вони і є. Вони по сей день ходять. Рашисти отримують тисячі цивільних, і заради їхньої безпеки юристи радять не розголошувати точну статистику та особисті дані викрадених, натомість діяти за чітким алгоритмом. В першу чергу я би рекомендував це повідомити Національне інформаційне бюро, перше, по-перше. По-друге, в мене звернутися до об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених Служби безпеки України. І саме головне, звернутися до Національної поліції за вашим місцем проживання. Повідомити якомога більше інформації, доказів того, що людина знаходиться в полоні. Звертайтеся в письмовому вигляді і требуйте іменно відповідно і контролюєте ситуацію щодо того, що щось робиться стосовно вашого звернення. Щоправда, дізнатися, що з часом дуже складно. Про Віталія досі самі чутки. Звернулися на гарячу лінію про викрадення людини. Також була написана заява нашої головою сільської ради Антоніною на ОТГ, що в нас пройшло викрадення людей. Голова сільради каже, наших хлопців брали, і вони верталися. Він каже, у Каховки. Я так чув, каже, що він у Каховки. Але не знаю. Рідним Віталія тільки залишається вірити і чекати брата і сина. У нас надія на те, що він буде, він прийде. На всьому свій час, ми так думаємо. Згідно з гуманітарним міжнародним правом, Україна не може проводити обміни цивільних. Повернення заручників Кремля займаються українські громадські організації, які співпрацюють з правоохоронцями. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».